Кандидат у народні депутати України по 84-му виборчому округу від блоку Петра Порошенка Михайло Довбенко зустрівся з громадою села Гостів Тлумацького району. Кандидат у нардепу, який на минулих президентських виборах був довіреною особою президента і керував Івано-Франківським обласним штабом Петра Порошенка, відповів на всі питання мешканців села, розповів основні тези своєї програми, а ще, як досвідчений економіст, окреслив основні напрямки роботи щодо відновлення та розвитку української економіки. Ми маємо і повинні включити енергію мільйонів людей для того, щоб робити економічний поступ. Тут нам потрібно провести децентралізацію влади. Ми маємо включити в оборот економічний наші ці чорноземи і землі, які є в сільському господарстві. А ще кандидат у народні депутати розповідає, чому саме вирішив підтримати президента Порошенка та його команду. Каже, перш за все, довіра, а ще бажання спільно працювати заради європейського майбутнього країни. Я вірю цій людині. Я був керівником обласного виборчого штабу по виборах кандидата в президенти Петра Порошенка. І я бачив, як він важко працює, але я бачив, як він щиро хоче світлого майбутнього для нашої країни. І коли я побачив, що це щиро, що це насправді людина, яка вболіває за нашу націю, то я зрозумів, що маючи такий шанс, ми, українці, маємо скористатися з цим. І маємо цій людині допомогти. Підтримують Михайла Довбенка й жителі села Гостів. Кажуть, це та людина, котра достойно представить наш край у парламенті і спільно з президентом працюватиме на розвиток країни. Ми уважаємо і знаємо за нашого президента Порошенка, який він грамотний і відстоює за Україну і хоче до України приєднати і старається їздити, щоб її до Європи прийняти. І щоб він сам не може, хоче мати добру команду, і ми підтримуємо цих, які будуть йому допомагати. Михайло Довбенко – економіст, розумна, мудра людина. Він знає, як він має допомогти Петру Порошенку, нашій державі, нашій громаді, цілому народові України. Петро Порошенко має мати сильну команду реформаторів у Верховній Раді. Команда кандидата у народні депутати України Михайла Довбенка – це освічені люди, котрі готові працювати для розбудови країни та розвитку Прикарпаття.